Стародавня село Тухля це була велика гірська оселя, з двома чі, трьома, чи трьома чималими присілками, всього коло півтори тисячі душ. Село і присілки лежали не там, де лежить теперішня Тухля, але геть вище серед гір, у просторі, подовжній долині, що тепер поросла лісом і зоветься Запалою долиною. В ті давні часи, коли йде наше оповідання, запала долина не була поросла лісом, але навпаки, була, управлена і годувала своїх жильців достатнім хлібом. Розтягаючись з виш півмилі вдовж, а мала що на чверть милі в ширину, рівна й намулиста, обведена з усіх боків стрімкими скалистими стінами, високими декуди на три або й чотири сажні долина тота була, немов величезним кітлом, із якого вилито воду. І певно, що воно і не інакше було. Чималий гірський потік впадав від сходу до тої долини. Високим на півтора сажня водопадом, прориваючи собі дорогу поміж тісні тверді скали і обкрутившися вужакою по долині, випливав на захід у таку ж саму тісну браму, розбиваючись поміж гладкі кам'яні стіни і гуркотящі ще кількома водопадами, поки чверть милі понижче не впав до опора. Високі, стрімкі береги тухольської котловини покриті були темним смериковим лісом. Що не давав самій долині і юзір ще більшого заглиблення і якоїсь пустинної тиші та відрубаності від усього світу. Так справді це була величезна гірська краївка, з усіх боків тільки з великим трудом доступна, але такі були в тих часах. Ненастанних він, у особиці нападів майже всі гірські села. І тільки дякуючи тій своїй неприступності, вони змогли довше, ніж подільські села, охоронити своє свобідне староруське громадське життя, яке деінде чим чимраз більше підірвати горді воїнами збагачені бояри. Сонце вже геть схилилося з полудня, коли з високого верха. Тухольську долину спускалося знайоме нам ловецьке товариство під проводом Максима Беркота. Передом ішов Тугар Вовк з донькою і з Максимом. Решта товариства ступала за ними невеличкими кубками, готорячі про перебуті лови та ловецькі пригоди. Перед очима товариства розкрилася тухольська долина. Облита гарячим сонячним промінням, мов велике зелене озеро з невеличкими чорними острівцями, круг неї, мов височезний паркан, буваніли кам'яні стіни, по яких п'ялися деде пачоси зеленої ожини та корчі ліщини. При вході в долину ревів водопад, розбиваючись окаміння среблястою піною. Повз водопаду викутий був у скалі вузький вивіз, яким йшлося вгору і далі понад берегом потоку через верхи і полонини аж до угорської країни. Це був звісний тодішнім гірнякам тухольський прохід, найвихідніший і найнебезпечніший. Десять до околишних громад з Галицької, з угорського боку, працювали майже два роки над виготовленням всього проходу. Тухольці вложили найбільше праці в те діло, тож гордилися ним, як своїм. Гляди, боярине, сказав Максим, зупиняючись над водопадом при вході в крутий. У камені кований вивіз, гляди, боярине, це діло тухольської громади. Геть ось туди, через Бескиди тягнеться сеся дорога, перша така дорога в верховині. Мій батько. Сам витичував її на протягу п'ятьох миль. Кожний місток, кожна закрутина, кожний вивіз на тім протязі, зроблений за його показом. Бояр неохітно якось поглянув горами, куди на далекий протяг понад потоком вилася між скалами протерта гірська дорога. Потім глянув долі вивозом і похитав головою. Твій батько має велику власть над громадою, спитав він. Власть, боярине, відказав здивований Максим, ні, власти у нас над громадою немає ніхто. Громада має власть сама, а більше ніхто, боярине, але мій батько досвідний чоловік і радо служить громаді. Як він говорить на раді громадській, так не зуміє ніхто в цілій верховині. Громада слухає батькові ради, але власти батько мій немає ніякої і не жадає її. Очі Максима блищали огнями, гордості і подиву, коли говорив про свого батька. Тугар Вовк при його словах і задумі похилив голову. Зате Мирослава гляділа на Максима, не зводячи з нього очей. Слухаючи Максимових слів, вона чула, що його батька стається для неї таким близьким, таким мов, рідним чоловіком, немов вона вік жила під його батьківською опікою. Але Тугар Вовк ставав чимраз більше понурий, чоло його моршилося, і очі з виразом давно здержуваного гніву звернулися на Максима. То се твій батько бунтує тухольців проти мене і проти князя? спитав він нараз терпким різким тоном, немов болющий дотик вразили ті слова Мирославу. Вона зблідла і позирала то на батька, то на Максима. Але Максим цілком не змішався від тих слів, а відповів спокійно: Бунтує громаду, боярину. Ні, це тобі неправду сказано, вся громада гнівна на тебе за те, що ти присвоюєш собі громадський ліс і полонину, не спитавши навіть громади, чи схоче вона на те пристати, чи ні. А так ще питатися вашої громади, мені князь дарував той ліс і тоту ту полонину, і мені ні в кого більше дозволятися. Те самісінький говорить громаді мій батько, боярине, мій батько уцидькує громаду і радить підождати аж до громадського суду, на котрім те діло розбереться. Громадського суду скрикнув Тугар Вовк, то і я мав би ставати перед тим судом, думаю, що і тобі самому Все буде пожадано, ти будеш, міг усім доказати своє право вспокоїти громаду. Тугар Вовк. Відвернувся. Невдовзі гурт мисливців побачив закличників зі знаменом, які скликали громаду на копу раду. Один із них повідомив Тугара Вовка, що він має завтра туди прибути. Тугар Вовк обурився, вважаючи, що йому бояринові представникові князя не гідно слухатися смердів чи виконувати ухвали їхньої ради. Максим порадив тугарові вовку з'явитися на копу. Після мовлянь доньки боярин погодився. Проводжаючи тугара вовка з Мирославою додому, Максим освічується дівчині в коханні і просить у бояриня дозволити їм одружитися. Тугар Вовк обурений з ухвальством хлопця адже той простий смерть і негідний бути чоловіком його доньки. Не гнівайся, боярине, за слова дурного хлопця, відповів усе спокійний Максим. Прощай і ти, моя зоре, що блиснула мені так чудово на одну днину, а тепер мусиш навіки для мене померкнути. Прощай і будь щаслива. Ні, годі мовчати, сказала нараз Мирослава, рішуче обертаючись, я не померкну для тебе молодше, я буду твоя. Тугар Вовк мов Остовпінілий, глядів на свою доньку і вже аж тепер не знав, що йому робити. Доню, а все, що ти кажеш, скрикнув він. Те, що чуєш, таточку, віддавай мене за Максима, я піду за нього. Ти в гарячці говориш, доню, ти перелякалася дикого звіра, ти недужа. Ні, таточку, я здорова і скажу тобі ще раз. І клянусь перед. Он тим ясним сонцем, що сей молодець мусить бути моїм. Сонце, будь свідком.